Розв'яжи рівняння. Для цього спочатку обчислимо дію в дужках. Мінус 7 мінус 14. Щоб знайти різницю, треба до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. Мінус 7 додати мінус 14. Щоб додати два від'ємних числа, треба додати їх модулі і поставити знак мінус. Тобто дорівнює мінус 21. Отримали х мінус мінус 21 дорівнює мінус 27,9. Щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Х дорівнює мінус 27,9 додати мінус 21. Щоб додати два від'ємних числа, треба додати їх модулі і поставити знак мінус. Отримали мінус 48,9. Рівняння розв'язане.